Вітаю з вами програма «Очі уся» – оперативна чесна інформація про події середи, 29 липня. Дивіться сьогодні про таке. Президент, сотні священників та тисячі паломників, як відкривали пам'ятник Андрею Шептицькому. Духовний лікар, меценат і чудотворець, яким був Андрей Шептицький. Митрополит Андрей не мав страху. Комісари запровадили нові методи вручення повісток. Що стосується місця вручення повістки, законодавством немає жодних обмежень цього. У Львові урочисто відкрили та освятили пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому, монумент, на який чекали декілька поколінь українців. Духовенство називається День історичним. На площі перед Святоюрською горою зібралися сотні священників, тисячі паломників. Вони декілька годин провели під дощем, аби молитвою вшанувати владику. На відкриття пам'ятника приїхав і президент України Петро Порошенко. У своїй промові він зазначив, що усе життя митрополит показував приклад, як долати випробування у нелегкі для держави часи. Під час виступу глави держави злива припинилась. Петро Порошенко назвав це добрим знаком. Окрім того, наголосив, що найкращим пам'ятником Андрею Шептицькому стане сильна, незалежна Україна. 150-ту річницю народження владики Андрія апостольська столиця зробила важливий крок в процесі біатифікації нашого митрополіта і визнала його чесноти. Сьогодні і ми з вами відновлюємо історичну справедливість. Чин освячення пам'ятника провів глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Патріарх наголосив, встановлення пам'ятника – це історія боротьби. Адже ця бронзова фігура вже третя спроба. Попередні два монументи зруйнувала радянська влада. У простій священичій рясі з хрестом у руці саме така постать митрополита Андрея відтепер дивитиметься на місто із оновленої площі перед Святоюрським собором. Ми бачимо бідного вбогого монаха, і перерізаного шкіряним ременем чистоти, послуху і убогості. Ми бачимо Мойсея українського народу. Уже в оперному театрі Петро Порошенко зізнається, нові реформи, життя без корупції та війни буде найкращим подарунком сьогодення для велетня Святоюрської гори. Так чи інакше, він провів галицьке українство через дві світових війни і жорна міжвоєнних лихолить. Хто знає, якби не було Андрія, можливо, не було б і української держави. А це родич митрополита. За збігом обставин також Андрій Шептицький. Чоловік разом із родиною живе у Перемишлі. Сьогодні ж приїхали до Львова на урочистості. Чоловік розповідає, у них в родині промови митрополита як заповіді життя. Саме важливе, що ми отримали від митрополита, також від його брата, отця Климентія, це є такий тісний, живий зв'язок з Україною. І то, що ми також тут сьогодні є, що деякі з нас вміють спілкуватися українською мовою, це є в якомусь смислі, це є спадщина митрополита Андрея. Митрополит Андрей – то є мій прапрадідо, який є для мене прикладом. Його історія – це історія України. Ораторією про події з життя Андрея Шептицького завершились урочистості в оперному театрі. Загалом святкуватимуть 150-ліття від дня народження митрополита до листопада. Ірина Мочульська, Мар'яна Сич, Василь Скопик, Назар Мельник. Програма «Очі» на Львів ТБ. Сироти називали Шептицького батьком, а пластуни величали добродієм. Митрополит будував дитячі будинки при монастирях, заснував шпиталь, де безкоштовно лікували бідних, розвивав мистецтво, а ще творив дива. Історію графа за походженням, який обрав покликання слуги Божого, розповість Мар'яна Сич. Його рідні були римо-католиками, а він став греко-католиком. Ані батько, ані мати не поділяли бажання хлопця стати священником. Та всупереч цьому польський граф Роман у церкві бере нове ім'я Андрей. Тут він зустрічався з різними політиками, зустрічався з визначними людьми, але також зустрічався з убогими, бідними. А ще приймав найважливіші рішення більше ніж 40 років ось у цих митрополитчих палатах. Помешкання греко-католицького священника завжди було прихистком для усіх людей. В цьому місті, в цих митрополитчих палатах, в часі Другої світової війни, митрополит Андрей переховував євреїв. Так, коли тоді німці нищили євреїв, і переховання євреїв було різнозначно смерті. Як хтось зловив, митрополит Андрей не мав страху. За вік
вікнами митрополичих палат два ярусі садів, де Шептицький відпочивав. А ще тут вирощував кущі та дерева. До сьогодні збереглись фруктові столітньої давності. Припускають, що одне із них посадив Шептицький особисто, а плодами митрополит завжди ділився з ближніми. Завжди розказують монахи, що часто приїхали возом і на воза з благословення митрополита Андрея забрали ті фрукти, які сад зародив, і розвозили по сиротинцях. Саме на молодь Андрій Шептицький не шкодував грошей. Він утримував просвіту, будував школи для сиріт, опікувався пластунами. А понад 100 років тому заснував народну лічницю. Створюючи цей шпиталь, також і мав на меті, як один з напрямків діяльності, це є допомога воїнам української Галицької армії. Спочатку це була невелика амбулаторія, яка залишки якої ще ми можемо бачити поруч, знаходяться з теперішнім шпиталем. Лікували пацієнтів незалежно від віросповідання і національності сестри-монахині. Коли ж лікарі не давали жодних шансів, допомагала молитва до портрета Шептицького. Віряни говорять про дива та неочікувані зцілення. Свідком одного з таких був отець Роман. Його парафіянка постійно зверталась до митрополита, завдяки цьому змогла подолати смертельну недугу. В один момент їй з'являється сон. І до неї в сні приходить особа, так, яку вона ідентифікує як митрополит Андрій. Вона каже, це людина з книжки, а вона в той час молилася з книжки молитов до митрополита Андрія. І приносить їй подарунок і каже, відкриєш на свій день народження. Вона каже, таке враження, що в мене розв'язалася та проблема, яка була. До вас моє слово, дорогі браття і сестри. Суворий голос і тверді переконання – це єдиний оригінальний аудіозапис митрополита, який зберігся до сьогодні. Десятки разів його прослуховував актор Федір Стригун. Адже образ глави УГКЦ він втілював і на сцені театру Заньковецької, і у фільмі «Владика Андрей». Найважче було зіграти «Останню ніч життя священника». Він, вмираючи, каже свій останній текст тільки про мрію свого життя – об'єднати церкви. Беатифікаційний процес стосовно Андрія Шептицького у Ватикані триває уже 70 років. Якщо митрополита проголосять блаженним, його почнуть малювати на іконах. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. 17-річний велосипедист під колесами автобуса. Вчора о 10-й вечора на вулиці Городоцькій сталася жахлива ДТП. Юнак на своєму двоколісному зіткнувся з 49-ю маршруткою. Від отриманих травм хлопець помер. Звали загиблого Максим Когут. Він навчався в училищі ресторанного сервісу та туризму. Ввечері юнак повертався додому, їхав проїжджою частиною, бо на цій ділянці не було велодоріжки і потрапив під колеса маршрутки. З цього приводу вже відкрито кримінальне провадження. Наразі правоохоронці з'ясовують, хто винен у ДТП. На момент прибуття рятувальників на місце велосипед знаходився під автобусом, велосипедист також. Складністю було те, що було важко дістатися до потерпілого. Близько 20 хвилин тривали роботи. Мобілізувати будь-якою ціною військові комісари вводять ноу-хау свою роботу, аби виконати план 6-ї хвилі мобілізації. Повістки вручають у подягах та розвішують агітаційні плакати із запрошенням на службу. А львівські комісаріати навіть почали публікувати прізвища майбутніх солдатів у ЗМІ. Вручати повістки, роз'їжджаючи разом з даївцями під час 6-ї хвилі мобілізації, вже застарілий метод. Цього разу військові винахідливіші. Новий спосіб – повістка у потязі. Спіймати призовника та точно вручити йому запрошення до військкомату – таку традицію започаткували закарпатські комісари. Тут майбутніх мобілізованих ловлять прямісінько в поїзді. В інтернет-мережі з'явилося відео, де двоє чоловіків заходять у купе та пропонують пасажирові підписатися у документі. Ви будете підписувати чи не будете? Ну все, акт тоді підготовлений. Вас запрошують пройти медичний огляд. Я проходив. А от львівські комісари не такі оригінальні. Працювати звикли за старими методами. Повістки вручають здебільшого вдома або на роботі. Однак, аби не провалити план мобілізації, вирішили хоча б агітувати містян. В центрі Львова почали з'являтися наліпки із обличчями солдатів, які вже понад рік захищають схід країни. Заміни солдата на блокпості, адже його чекають вдома. Саме такий надпис повинен надихати львів'ян без прочань йти до військкомату. Якщо ж ні, то імена недобросовісних громадян з'являтимуться на шпальтах газет. Також нещодавно ми почали практику щодо оголошення списку тих, кого ми не застали вдома, і ми публікуємо їх в газетах. Списки в газетах – це є досить такий новий метод, зрештою, і він і дієвий, оскільки люди бачать свої прізвища, і вони зголошуються, приходять до військових комісаріатів. Роздавати повістки на вулицях, на роботі та в потягах. Поле діяльності військових комісарів не обмежене, запевняють юристи. За 6 хвиль мобілізації –
уряд так і не врегулював, де і як можна вручати документ. Має стояти підпис особи про отримання повістки. Це такий єдиний важливий нюанс. Що стосується місця вручення повістки, законодавством немає жодних обмежень цього. Тобто це може бути як на вулиці, так і за місцем роботи особи, тобто в громадському транспорті буде єдине, що обов'язково в особи перевіряється документ. Однак фантазувати військових змушує не лише обов'язок перед державою, а й кримінальна відповідальність. За невиконання плану на Львівщині вже затримали двох комісарів. Військові комісари неналежно ставляться до своєї військової обов'язку, не виконують план щодо мобілізації, не постачають ні одного з військових зобов'язаних до військових комісаріатів за недбале ставлення до військової служби з арештом на гауптвахті терміном до 10 днів. Загалом на Львівщині під час цієї хвилі повинні призвати до лав Збройних сил України понад 2000 осіб. Триватиме мобілізація до 19 серпня. І лише по її закінченню із зони АТО зможуть повернутися військові, призвані ще рік тому. Олена Ровенчук, Павло Земрій, програма «Очі на Львів ТБ». Олімпійська чемпіонка, відома на увесь світ фехтувальниця Коріна Львів'янка Яна Шем'якіна отримала нагороду від міністра молоді та спорту України Ігоря Жданова, який перебував з робочим візитом у Львові. Яна займається фехтуванням з 11 років і сьогодні її знає увесь світ. Дівчина справжня патріотка, тому сьогодні приїхала, щоб разом з міністром Ігорем Ждановим та керівниками профільних підрозділів Донецької, Луганської, Івано-Франківської та Львівської областей обговорювати проблеми сучасного спорту, а також, щоб знову побачити друзів та прогулятися рідними вулицями. Я просто живу в Києві, і це до свого рідного Львова приїхати, знайомих побачити. Вручили мені за заслуги другого ступеня. От є в мене ще третього ступеня заслуги, і княгиня Ольги ще третього ступеня є. Хотілося б познайомити на районному рівні наших людей, які відповідальні за спорт, фізкультуру, молодь, з тими напрацюваннями, які зараз відбуваються в міністерстві. Такою була інформаційна картина цього дня. Очима наших кореспондентів. Наші новини дивіться на сайті, адреса якого зараз на ваших телеекранах. Ми побачимось у наступних випусках. Залишайтесь з нами.